11 кримінальних проваджень за фактом учорашніх подій у середмісті столиці порушила столична міліція. Йдеться про сутички біля адміністрації президента, захоплення будівель КМДА та профспілок. 9 активістів затримали. Між тим, справи учасників розігнаного Євромайдану, звинувачених у хуліганстві та непокорі міліції, Шевченківський райсуд повернув на доопрацювання. Протоколи складені з певними порушеннями і прийняття по ним рішень чи винесення постанов про стягнення по притягнення до адмінвідповідальності було б незаконно. Проте ми абсолютно всі прогнозуємо, що вони вже до суду не повернуться ці протоколи.